через таких людей носити форму, тому що є тут у нас дуже хороший керівник, повірте, і наша громада Кіровоградська скаже. Просто ті люди, які стараються змінити наш район, показати нове ставлення поліції до громадян, вони реально підставляють на всіх. І всі наші старання зведені просто на нівець. Ми виходимо з пропозиціями, і тоді, хто говорив, що він представився, що було, я тоді прийшов до патрульних, кажу, хлопці, це наш працівник, він є діючий, можете ви їх запитати, це Олексюк Віталій Юрійович. Хто не був, вони це всі підтвердять. Я кажу, не треба тут ламати, він вже все, він вже бувший працівник всього, що він зробив. Так само Юлія, яка сиділа в машині, я рахую, вона зобов'язана була не допустити цього, тому що дуже добре, що ще так все скінчилося, що ми не маємо ніякої смерті, що не була застосована зброя. Хай вже буде так. Що я хочу сказати своїм працівникам? Ми кожної перезмінки, кожної п'ятниці на заняттях говоримо, що в загальному плані, що треба мінятися, що в нас є реально все для роботи. Тобто є в нас нові автомобілі, є в нас пальне, є в нас зарплата. Нам треба виправляти ті недоліки, які були 24 роки. Тобто, як попередня міліція ставилася до людей. Ну, це є дуже багато причин, через низьке матеріальне забезпечення. У нас є все, нова форма, нові машини, і люди у нас є реально краще сприймають. А є у вас ще такі самі люди, ваші такі думки, як заступника? Я рахую, таких людей немає. Все добре. Так, сподіваємося, що так немає. І запишемо. Сподіваємося, що немає. Сподіваємося, що немає. І ми сподіваємося. Хлопці, я до вас звернусь. Я зараз зачитаю, що ми вимагаємо, але я до вас їх звернусь. Якщо хтось ще думає, що нас як гвоздики буде в землю заганяти, розумієте, якщо такі є, а такі є. Насправді, це хто казав? Сергій? Це оце Олексюк. Олексюк, да. Я бачив уточнити цю ситуацію. Коли в лікарні людина проходила медичне освідування, медичний огляд, в нього там теж була група підтримки. Ну, впізнати брата тих людей було важко, це брат, якась брат, родина. Брат. Це було три чоловіка, які і теж вели себе зухвало, нахабно і погрожували, зокрема, одному з моїх побратимів. Ми виходимо на чергування не для того, щоб конфронтувати. Ми навпаки виходимо для того, щоб за поліцейських стати горою, допомогти поліцейським. І коли в нашу адресу лунають погрози і звинувачення, ми це не пропустимо, тому що ми цього не заслужили. Може, давайте віддамо самообороні оці машини, щоб вони зарплату, собі такого не дозволяли. Може, вони лучше будуть провести чергувати. Якусь перевірку провести. Я зараз зачитаю. Можна, дивіться, оце Саша. От він 3 роки з барикади вийшов і 3 роки кожен тиждень заступає. Кожних 2 дні мінімум на вихідні і практично кожен день 24 години в сутки на телефоні. І не тільки от ми прийшли всі тут зараз. По першому зові, чого? Тому що він мало не загинув. Не загинув через ваших підлеглих. І тут питання в тому, чи буде нести відповідальність шпига, чи буде нести керівник райвідділу, мінімум. А знаєте чому? Щоб в іншому місті не загинув такий самий Саша Лісної, розумієте? В іншому місті не загинули ці діти, які загинули в 2007 році. От і тому тут як не йди, якщо це не покаране зло, воно буде тільки зростати. Тому наша вимога основна – несіть відповідальність хлопців. Наробили дров, не змогли зробити. Ви, як і лікарі, ваші помилки коштують житті. Так, давайте, я зачитаю наші вимоги, а керівництво, ми їй передамо, тут написано ця вимога, це і Петру Шпизі, і Арсену Вакову, ми направимо і сьогодні, і Юрію Люценко, і Максиму Кирійчуку, прокурору Волинської області. Значить, перше, відкрити кримінальне провадження, що заступника начальника, начальник сектору реагування, Олексюку Вітулію Олексійовичу, ми згідно статті 342, 345 Кримінального кодексу України, і офіційно повідомити про це на сайті Волинської області, ГУО НМПА. Якнайшвидше провести слідство і передати кримінальну справу до суду. Третє. Провести службове розслідування щодо дії від Віталія Олексюка і дільничого інспектора Романюк Юлії Сергіївни за участі працівників внутрішньої безпеки Головного управління Національної поліції Волинської області. Оприлюднити на сайті Головного управління Національної поліції України список осіб з зазначенням посад, які будуть проводити службове розслідування, щоб можна потім було з них спитати, як вони проводили, і згідно дисциплінарним статутом органів внутрішніх справ. Негайно звільнити без права поновлення на посаді заступника начальника сектору реагування патрульної поліції Ківцівського відділу поліції Олексюка Віталія Юрійовича. Звільнити без права поновлення на посаді дільничого інспектора Ківцівського району Романюк Юлії Сергіївну за реагування на правопорушення і співучасть в них.
змістити з посади начальника Ківцівського району поліції Юрія Столівчука за бездіяльність під час затримання його підлеглого до супутування дій інспекторів управління патрульної поліції та ГШР самооборони Волині. Провести перевірку обставин, за які працівник поліції транспортним засобом керує, зареєстрованими не на литовських, не на цих, а взагалі інших держави, які в нас на німецьких номерах. В разі бездіяльності ми обіцяємо активно відреагувати. Цей ми лист, і тут ще перед цим звернення наше є, ми вам передаємо для Петра Шпига, а всім передамо вам офіційно. Хлопці, ми уїжджаємо, але я вам кажу, ви не думайте, що ми за вами не дивимося. Ми вас любимо, ми два роки, тут стоїть один член комісії, другий атестаційний, і з нас теж нам совість, коли нам закидають якісь люди, кажуть, це ж ви їх атестували. Да, ми вас атестували. І тому ми так само несемо відповідальність. Розумієте, за вас. І нам так само стидно. В першу чергу, коли я знав від Саші це, мені було стидно. Як і Сергій сказав, блін, з одної сторони, да, я буду, як ви казали теж, що добре, що таке вилазить. Ну, тому що ми знаємо, що це буде вилазити, як на жаль. Але насправді нам стидно за те, що, ну, що так відбувається. Тому що ну, ми так вам довірили. Це єдина реформа, яка була проведена в Україні, хоч якась єдина, щоб ми з 131-го місця з корупції, який в світі ми є, хоч трошки піднялись на пару штебелі. І це від вас залежить. І ми вас просимо офіційно, ваш заступник сказав, нема таких. Тут таких немає, якому він не довіряє. Так що, будь ласка, ми вам довіряємо, працюйте далі. Але знаєте, що ми дивимося за вами. Оці всі люди стоять, вони ви їх не бачите, але вони в тролейбусах їздять, вони на заводах роблять, і вони завжди за вами дивляться. Так вже не буде. Вже не буде так, як було раніше. Хтось в'їхав, хтось сей, ніхто нічого не знає. Замінати ми вже не дозволимо. Так що пам'ятайте про це і робіть свою службу чесно і відверто. Так і ми зараз не намагаємося замінати. Сергій, до вас немає, ви тут... Воно просто так завжди закінчується. Так же ж було. Я завжди беру трубку. Тоді я збив, вийшов і вже спілкувався. Так же ж було. Я сказав, ніхто нікого не відмазує. Така була в нас мова вночі. Ніхто нікого не буде відмазувати. Всіх, хто там рішали, всіх за... Як кажуть, від того відтісняємо, робимо по совісті, по закону, по справедливості. Незалежно, хто, на якій посаді. Категорична позиція. Я ще раз тоді Сергію сказав, жодного разу ні я, ні керівник, слава Богу, в нас зараз така позиція, не ставав в позицію захисту негодяю. Ну, не буде цього. Якщо він винуватий, я... Ні, я хочу затвердити, що від руководства, там чи Петро Шпига дзвонив, чи хтось там це, такого тиску, слава Богу, вже немає, це ми досягли. І що заступник сказав, що ми приїдемо і все, це вже є наше досягнення. Так, Саш, скажи. Я ще хочу додати, значить, хлопці, що мої хлопці, що хлопці поліція, значить, дивіться, ми для того, значить, виходимо на чергування, щоб вам в першу чергу допомогти. Тому що коли були ситуації, які, ну, так склалося, що не було тоді не патрульної поліції, не було тоді не ППС, вже не було. Тоді виконували функції поліції наші хлопці от, на своїх автомобілях. І завжди старалися допомогти. І будемо старатися далі так само вам допомогти. Як допомагали в Цумані, хто знає, той в курсі, яких ми допомагали, з вашими слідчими працювали по тих хлопцях, які ліс возили, там, ну, були нюанси. Значить, так само допомагаємо і допомагали по Бурштину, по забезпеченню порядку, для того, щоб там, щоб не було цього беззаконня в нас, розумієте? Ми для того, щоб вам допомогти, і для того, щоб, а не для того, щоб ваші працівники, ваші хлопці, замість того, щоб просто пожати руку, навіть дякую не треба, просто пожати руку, похлопати там по плечу, якісь такі, ну, приятельські відносини, щоб були, то замість того, ця от людина, значить, цей Віталій, значить, він... Ну, він сказав, значить, такі слова, що він нас позаганяє в землю, як цвяхи, розумієте, по одному. Зараз зібрались цвяхи шиферні, в принципі, вони, ну, я не хочу, щоб були між нами була конфронтація, я хочу, щоб між нами була співпраця, яка в нас є, от з заступником, наприклад, в нас є відмінна співпраця, в нас є співпраця з тими людьми, які нас знають по місту Луцьку, по інших місцях, де ми виконували свої обов'язки, да, службові обов'язки, чи як це назвати, в принципі. Ви мене зрозуміли, в принципі, ну, ще, тут нема ворогів, вам ще немає тут ворогів, вам тут ми для того, щоб був порядок, щоб був порядок. Хочу, щоб хлопці почули, колеги, чого колеги, от я якби задумався над цим питанням, того, що ми, самооборона Волині, громадське формування, три роки
На громадських засадах. Хто не розуміє, що таке на громадських засадах, це за свої кошти. Це то, що Саша вчора спалив коробку свою в Шкоді. Виконуємо функції ті, які виконує поліція. Ми вас вважаємо колегами, а в відповідь ми відчуваємо себе ворогами. 3 роки вже це відбувається. Ми 3 роки намагаємося відновити ту довіру, яка була втрачена. Багато років підряд втрачалася поліцією в населення, до правоохоронної системи. Тобто я, як член, як Сергій говорив, я був членом атестаційної комісії. Зараз камні летять в мене. Ви провели неналежним чином атестацію і переатестацію. І зараз вилазить. Мені боляче це весь час сприймати. Того, ну, я вас дуже прошу, хлопці, працюйте, це ваша робота. Ви отримуєтеся на гроші платників податків. Ми ж це все робимо за тільки на громадському інтересі, без будь-якого іншого. Я дуже прошу не сприймати нас ворогами. Якщо вам буде потрібна якась допомога, ми завжди допоможемо і надамо її. Завдання завжди. Служити і захищати ніхто не відміняв. Я по сьогоднішній день бачу, я кожного запитувався під час перетестації, чи бачили ви, чи читали ви закон України про національну поліцію, новий. Багато хто на той час не читав. На сьогоднішній день я бачу те саме, що багато хто не читав його по сьогоднішній день. Прочитайте, служіть людям, все, що я вас прошу, а ми вам будемо допомагати.